Всім привіт! Сьогодні до моїх рук потрапила тревел-гітара Хора 1250S. Дуже маленька, зручна, на диво звук як в акустиці. Зараз от спробуємо щось зіграти. В комплекті до неї йде чехол, упакована якісно, гарно, струни стоять дуже кльові, інструмент недорогий, дуже зручний для того, щоб поїхати десь на природу, відпочити. Рекомендую до придбання. Акустична гітара Хора Travel S1250 – це легкість, простота та якість за розумну ціну. Ось ключові слова в характеристиці цього невеликого інструменту з мензурою 612 мм. Приємним бонусом є легкий чехол, який додається до комплекту. Легка шестиструнна акустична гітара для людей, які не сидять на місці. Верхня дека виконана з ялини, нижня – з липи. Гриф кленовий, накладка на гриф з твердих порід деревини. Натуральний колір підкреслює автентичність інструменту та додає йому практичності. Рекомендовано взяти з собою в дорогу.